Знову дронова атака. Росія вдарила по Україні шахедами та іншим видом озброєння. У столиці є постраждалі, а на Київщині численні пошкодження будинків. Ворог не припиняє терор низки областей нашої країни. Які результати роботи протиповітряної оборони? Розповім уже за мить у цьому випуску на каналі «Січас». Перед початком прошу підписатись і вподобати це відео. Під атакою знову Київ. Окупанти вдарили по столиці дронами камікадзе типу «Шахед». Повітряну тривогу у темну пору доби оголошували двічі. Близько 2 години ночі повітряні сили ЗСУ повідомляли про БПЛА, що рухався на столицю із півдня. А вже за кілька хвилин у КМВА повідомили про роботу ППО у місті. На жаль, не минуло без наслідків. У Дніпровському районі Києва уламки збитого ворожого залізяча наробили лиха. Постраждали 2 людей. У КМВА уточнюють, 1 особу госпіталізували. Крім того, пошкодження отримав об'єкт нежитлової інфраструктури. Мер Києва Віталій Кличко зазначив, що уламки дрона впали на будинок на воді. Ворожі дрони ліквідовано і на Київщині. Рештки збитого залізяча впали у 1 із населених пунктів області. За даними Руслана Кравченка, це голова ОВА, вибухова хвиля пошкодила скління 18 квартир та 3 офісних приміщень у 3-поверхових будинках. Також відомо про пошкоджені вікна, покрівлі та двері у 4 приватних будинках. Крім того, постраждали 4 господарчі споруди та гараж у 2 районах Київщини. На щастя, минулося без потерпілих та без влучань у об'єкти критичної чи житлової інфраструктури. Та ворожий терор торкнувся не лише Київської області. У межах Миколаївського регіону наші оборонці неба ліквідували 1 БПЛА типу «Шахед». Відповідні дані публікує очільник місцевої ОВА Віталій Кім. Крім того, протягом доби росіяни 6 разів били по регіону FPV-дронами. Під атаку потрапила Куцурубська громада. На щастя, минулося без постраждалих, втім ураження отримала автівка. Вдала бойова робота на Сумщині. Тут ППО знищила 7 шахедів. Про таке пишуть у Сумській ОВА. Та окупанти атакують регіон не лише дронами. Протягом останніх 24 годин під удар потрапили 4 громади Сумщини – Есмицька, Миколаївська, Сільська, Білопільська та Хотінська. Гарбниці Путіна тероризували людей різним видом озброєння – мінометами, кабами, а також мінами. Загалом пролунали 22 вибухи. Не стихають ворожі обстріли у Запорізькій області. Там за минулу добу загарбники вдарили 369 разів. Іван Федоров, це керманич тамтешньої ОВА, розповів, надійшло 12 повідомлень про руйнування об'єктів інфраструктури, а також житлових будинків. Зокрема, ворог випустив майже 190 дронів різної модифікації на населені пункти Лобкове, Приморське, Гуляйполе, Новоандріївку, Щербаки, Новоданилівку, Малотокмачку, Малинівку, Білогір'я, Новодарівку та Ольгівське. Крім того, бив по області із авіації, РСЗВ та артилерії. На щастя, минулося без постраждалих. На Донеччині у Покровській громаді внаслідок атаки окупантів 26 листопада, на жаль, поранення отримали 3 людей. Про таке повідомив очільник ОВА Вадим Філашкін. Є поранені і у Херсонській області. Тут через атаку окупантів протягом минулої доби постраждали 11 людей. За даними керманича ОВА Олександра Прокудіна, під вогонь потрапили 15 населених пунктів. Підсумки бойової роботи оприлюднили повітряні сили ЗСУ. Там зазначили, що в ніч на 27 листопада було збито 36 БПЛА противника. Ще 48 дронів локаційно втрачені, а 5 полетіли у бік Росії, Білорусі, а також тимчасово окупованих територій. Загалом же Росія випустила по Україні 89 шахедів, а також безпілотників невстановленого типу. Атакували окупанти із різних напрямків, зокрема Брянська, Курська, Приморсько-Ахтарська та Орла. Натомість військово-морські сили попереджають, у Чорному морі перебуває 1 корабель противника. Він носій крилатих ракет «Калібр». Залп – до 4 ракет. Тим часом у Житомирі вчинили теракт. СБУ, а також Нацполіція уже затримали 5 фігурантів, 2 з них – це неповнолітні. З'ясовано, що вони виконували замовлення російських спецслужб. Подія трапилася ще 20 листопада. Тоді причетні у місті Житомир підірвали вибуховий пристрій біля будівлі райуправління поліції. За даними Нацполіції, на жаль, постраждав 1 правоохоронець. Станом на цю хвилину у мене все. Друзі, закликаю не ігнорувати повітряну тривогу у разі її оголошення,
А у коментарях прошу поділитись, як минула ваша доба. На території противника гучно. Зокрема, дрони завітали до Ростовської області. Принаймні, про це пише виконувач обов'язків губернатора регіону Юрій Слюсар. Каже, мовляв, десяток БПЛА налетіли на його область. І начебто їх всі ППО збила у Родіонову-Несвітайському районі. Руйнувань та потерпілих вже традиційно немає. Втім, дещо інші наслідки публікують очевидці. У місцевих пабліках вони поширюють відео, де видно пошкодження на землі. Стверджується, що це місто Зерноград. Увага на екран. От він. Радуліт. Мотор з цього безпілотника валяється. Хто забрав. Вон у сусіда. Забору взагалі. І виходить, ну от, забора хуйма. Практически, ну, стоит. А вот воронка, где он уехал. Беспилотник. Бордюра, видишь, хуйма. Сосед. Ну, уже помылся, понятно. Бордюр, не ловили повітряні цілі і в Республіці Башкортостан. У місті Салават люди помітили літальний об'єкт у нічному небі. Про це миттєво стали повідомляти російські пабліки. Ось такі кадри з'явилися у мережі. Полетел. Огонь беду. А полки висят. Сидите, смотрите. Тяжело. Эй, ебать, мимо. Опа, чуть-чуть зацепил. Ну и все, что. А че, чем стреляю? Один чиркнул, да, один чиркнул его. Згідно із даними російського «Астра», охорона НПЗ «Газпрому» так налякалася, що одразу стала цілитись по ньому. Але, як виявилось згодом, вони відкрили вогонь по своїх. Те, що місцеві вважали безпілотником, виявилось кукурузником Ан-2. Він прилетів над згаданим НПЗ «Газпром» «Нафтохім» «Салават». Про атаку дронів повідомляли і на Білгородщині. Вороже Міноборони у своєму повідомленні згадало про 7 нібито збитих БПЛА. А вже з позаранку у регіоні знову лунали сирени. Попереджали про ракетну небезпеку. Ще 2 безпілотники навідалися до Воронезької області. Стверджується, що їх начебто ліквідували. Та гаряче в цьому регіоні було не лише через дрони. На хуторі Вітряк виникла пожежа. Язики полум'я охопили технічні приміщення автосалону. Палало на площі 1,6 тисяч квадратних метрів. За даними тамтешнього МНС, загоряння вже ліквідували. Втім, його причини не повідомляють. Долетіли дрони і до Брянської області. Звідти бідкається губернатор регіону Олександр Богомаз. Каже, ніби ППО збила там один БПЛА. За словами чинуші, руйнувань немає. Також додав до звіту ворог ще одну буцімто збиту залізну пташку на Курщині. Загалом же Міністерство оборони РФ стверджує, що протягом ночі їхня ППО ліквідувала 22 дрони. Окрім згаданих вище областей, у їх звіті фігурує ще один БПЛА, який долетів до Смоленської області. А поки у численних регіонах РФ спекотно через дронові атаки, Амурська область замітає снігом. У місті Благовіщенськ навіть ввели надзвичайний стан через снігопад. Тамтешній мер Олег Імамєєв стверджує, що за 2 дні тут намело ту норму опадів, яка мала випасти протягом зими. Ба більше, навіть місцевий аеропорт не приймає літаків. То зараз повернімося до Курщини. Маємо ще деяку цікаву інформацію щодо цього регіону. Одна із західних ЗМІ повідомляє, що наші бійці зуміли ліквідувати кількох офіцерів армії КНДР, а крім того, поранити генерала у Курській області. Про таке пише Financial Times. Наразі невідомо, хто саме це був. Ім'я генерала не озвучують. Втім, видання нагадує, що раніше контролювати підрозділи спеціального призначення «Штурмовий корпус» було направлено генерал-полковника Кім Чен Бока. Тож чекаємо на офіційну інформацію.
Гучно у тимчасово окупованому Криму. Зранку 27 листопада ворожі пабліки стали рясніти повідомленнями про атаку на півострів. Зокрема, зазначалося, що в напрямку Севастополя летіли БПЛА, а також ракети. Згодом з'явилися повідомлення про громихання у місті. Телеграм-канал «Кримський вітер» припустив, що це була робота ППО окупантів. Також очевидці чули звук прольоту безпілотника над містом. Канонада вибухів продовжувалась. Мабільше мережею стали ширити світлини, де видно густий дим у небі. Кримський вітер стверджує, що на фото – територія Чорноморського ВМУ імені Нахімова. Таку картину зафіксували одразу після вибухів. Очевидці спостерігали за всім, що відбувалось. Почуймо і побачимо і ми. Із повідомленням у світ вийшов і так званий губернатор Севастополя Михаїл Розважаєв. Ось що він написав у своєму телеграм. Далі дослівно. У Севастополі військові відбивають атаку ЗСУ, працює ППО. За попередньою інформацією, вже збиті дві повітряні цілі над акваторією у районі північної сторони. Усі служби приведені у стан бойової готовності. Кінець цитати. Зрештою, галасу було чимало. Вибухи чули ще й у районі аеродрому Саки. Згідно із повідомленням Кримського вітру, у Новофедорівці пролунали 4 бабахи. Зазначалося, що це ПВО окупантів намагалося збивати повітряні цілі. Згодом адміністратори Кримського вітру повідомили, що гучно було і неподалік аеродрому Бельбек. Партизани припускали, що саме він був головною ціллю атаки. Окупанти вже навіть встигли написати, чим саме били по литовищу. Кажуть, що, ймовірно, туди летіли «Storm Shadow». Крім того, ракети «Нептун», а також близько 4 десятків дронів. Та й на цьому не все. Експлозії лунали і у районі Балаклави. Наразі українська сторона офіційну атаку не коментувала. Та поки над тимчасово окупованим півостровом гуркотіло, місцеві жителі обурювались. А все через те, що після того, як у Севастополі оголосили відбій повітряної тривоги, окупанти досі силувались збивати БПЛА. Незадоволені батьки школярів та дошкільнят стали писати гнівні коментарі так званому губернатору Севастополя Розважаєву через те, що їхніх дітей вивели із укриттів. Люди запитували, навіщо скасовувати повітряну тривогу, якщо на вулиці досі небезпечно. І відповідь вони таки отримали. Ще й яку? Розважаєв написав, мовляв, сигнал небезпеки вмикають лише під час ракетної або масованої дронової атаки. У іншому випадку, схоже, сигнал повітряної тривоги не потрібен. Натомість вороже Міноборони вже встигло підбити підсумки. У своєму звіті пишуть, що нібито знищили 25 українських БПЛА над територією тимчасово окупованого Криму, а також акваторією Чорного моря. Де ж решта дронів, про які повідомляли низка російських пабліків? Питання відкрите. Як і те, куди поділися дві «збиті» в лапках ракети, що фігурували у повідомленні так званого губернатора Севастополя Розважаєва. Схоже, домовитись забули. Ну, слова Чонуша зазначив, що цивільні об'єкти не постраждали, натомість про військові не обмовився. Аналітики ошелешили припущення. Командування окупантів, ймовірно, планує наступ на Дніпропетровську область. Про це у своєму звіті пише Інститут вивчення війни. Зазначається, що в такий спосіб загарбники хочуть досягти своєї стратегічної цілі – окупації Донеччини. Тож, аби отримати бажане, росіяни хочуть захопити південно-східну частину Дніпропетровщини. Невтішний прогноз озвучив і колишній глава МЗС України Дмитро Кулеба. У інтерв'ю для «Політіко» він заявив, якщо новообраний президент США Дональд Трамп поставить на стоп військову допомогу для України, це загрожує для нас значним просуванням російської армії на фронті. За його словами, загарбники за такого перебігу подій можуть йти до Дніпра, Запоріжжя та Полтави. Далі цитую. Лінія фронту на Донбасі завалиться, і росіяни опиняться біля воріт Дніпра, Полтави і Запоріжжя.
Це буде найнебезпечніший момент для України у цій війні. Кінець цитати. Наразі ж маємо невтішні новини із передової. Ворог окупував ще два населені пункти. Йдеться про Новоселидівку та Петрівку. Такі дані наводять аналітики Deep State. Крім того, загарбники мають просування у районі 12 населених пунктів. Армія окупантів не припиняє тиснути на різних векторах. Зокрема, значно збільшилась кількість штурмів та атак. Згідно із даними Генерального штабу ЗСУ, за минулі 24 години зафіксовано 224 атаки. А це на понад 30 більше порівняно із минулою добою. Зокрема, збільшився напір ворога на Лиманському, Краматорському, Покровському, Времівському напрямках. Натомість на уже згаданому Покровському векторі штурмів найбільше. Наші воїни роблять все можливе, аби якомога ефективніше знищувати противника. Зокрема, кадрами відбиття ворожого штурму на східних околицях мікрорайону Жовтневий, міста Часів'яр, поділились воїни 24-ї ОМБР імені короля Данила. Бійці відзначають, що знищили 7 БМД-4 противника. Загалом же росіяни під час цього штурму втратили техніки на більше ніж 11 мільйонів доларів. Спочатку окупанти натрапили на попередньо встановлені міни, а згодом наші бійці добили їх артилерією та дронами. Аналітики Deep State вже відзначають, стан справ у Часовому Яру напружений. Окупанти знову і знову намагаються рухатись як і на флангах, так і у самому місті. Тривожні заяви лунають щодо Покровського напрямку. Наші бійці мають побоювання щодо можливого прориву окупантів тут. Головна причина – це брак людей у українському війську. Телеканал CNN цитує нашого військового, що працює на цьому векторі. Ситуація дуже критична. У нас не вистачає піхоти, щоб битися і протриматися деякий час, поки безпілотники виконують свою роботу. Ось чому ми часто бачимо ситуації, коли противник безконтрольно проникає у вразливі зони, каже командир підрозділу безпілотників 15-ї бригади Нацгвардії. Про успіх росіян на заході Донецької області пишуть фахівці Американського інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що окупанти проводять просування задля оточення Великої Новосілки. Напружена ситуація і на Придніпровському напрямку. Згідно із даними розвідки, армія противника готується до штурмових дій малими групами на цьому векторі. Для цього окупанти проводять тренування. Відповідну заяву зробив речник Сил оборони Півдня Волошин у коментарі Суспільному. Далі цитую його слова. Мета – це захоплення плацдарму на правому березі. Він їм потрібен для того, щоб скувати наші війська, які є на цьому напрямку, щоб притягнути до себе найбільше наших сил і засобів, щоб з цього плацдарму завдавати ударів по Херсону, по населених пунктах, які розташовані на правому березі. Кінець цитати. Тим часом наші воїни повідомили про свою вдалу роботу на півдні. У силах оборони Півдня кажуть, що за добу їм вдалося ліквідувати 123 армійця Путіна. Крім того, зуміли знищити 35 одиниць автобронетехніки, 2 міномети, 5 артилерійських систем, систему РЕБ та 6 бліндажів. Тим часом у західних медіа лунають нові тези щодо допомоги для України. Аби посилити українську армію, чинний президент США Джо Байден таємно запросив у Конгресу США пакет додаткової допомоги для нашої країни на суму 24 мільярда доларів. Про таке пише Нью-Йорк Пост. За даними медіа, плани такі. 8 мільярдів доларів нададуть Україні як додаткову допомогу, а залишок суми використають для поповнення запасів зброї Сполучених Штатів. Україна готова до мирних перемовин, але глава Офісу президента назвав головну умову. За словами Андрія Єрмака, такий розвиток подій можливий лише тоді, коли ми вийдемо на кордони 23 лютого 2022 року. Відповідний коментар політик озвучив у колонці для шведського Dagens Industri. Ось його слова. Цитую. Плідні переговори можливі тільки тоді, коли всі воюючі сторони мають бажання припинити бойові дії. Крім того, ситуацію необхідно повернути хоча б до стану на 23 лютого 2022 року. Це стало б відправною точкою для подальшого врегулювання, оскільки до цієї дати частина України була окупована. Але Росія не виявляє жодних ознак такої готовності, продовжуючи ескалацію. Кінець цитати. Особливо цікаво звучать такі слова на фоні заяв, що днями пролунали від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Нагадаю, що він анонсував новий контрнаступ. Військовий був небагатослівним.
Акцентував, що перемога може бути реальною тоді, коли ми не лише обороняємось. Далі його пряма мова. Маємо зупинити противника, але перемога неможлива, якщо ЗСУ працюватимуть тільки в обороні. Маємо перехоплювати ініціативу та контратакувати. Маємо і будемо. Де і хто – побачите. Втім, військові зазначають, що аби йти в контрнаступ та звільняти окуповані території України, потрібне поповнення до армії. За словами Євгена Ієвлєва, необхідні близько 2 мільйонів бійців. Далі цитую. За старими підручниками, для наступальних дій нас має бути втричі більше, ніж ворога. Проти нас зараз стоять 600-700 тисяч людей. Тобто нам потрібно близько 1,8 мільйонів бійців. Цю кількість доведеться покласти для звільнення території. А ще хтось має прийти, поставити прапор і контролювати цю землю. Тому мені не зрозуміло, яким чином це зараз можна зробити. Кінець цитати. Натомість зараз наші військові кажуть, що піхоти на фронті не вистачає. Є ймовірність, що окупанти будь-якої миті можуть зробити прорив на передовій. Про це попереджає телеканал CNN, посилаючись на слова українських бійців. Про неможливість збройним шляхом дійти до кордонів 1991 року раніше заявляв президент України Володимир Зеленський. У інтерв'ю Fox News він зазначив, що окупований ворогом Крим можна повернути дипломатичним способом. Далі його цитата. «Ми розуміємо, що поки що не маємо такої сили, щоб зі зброєю в руках відкинути Путіна на лінію 1991 року. Ми готові повернути Крим дипломатичним шляхом. Ми не можемо витрачати десятки тисяч наших людей на те, щоб вони гинули заради того, щоб Крим повернувся». Кінець цитати. Тим часом Washington Post із посиланням на американських чиновників робить припущення, що Україну можуть змусити до розмови із агресором – Росією. За словами журналістів, трапитися це може протягом найближчих місяців. Мовляв, на це вказує і дозвіл від американського президента Джо Байдена бити західною зброєю вглиб РФ. Такі дії США – це намагання посилити позиції України на можливих переговорах. Натомість на тому, що без допомоги від новообраного президента США Дональда Трампа Росію за стіл перемовин посадити не вийде, наголошує джерело видання «Українська правда» у політичній верхівці України. Співрозмовник медіа стверджує, наразі потрібно дочекатися інавгурації Трампа. Далі його цитата. «Сама Україна росіян за стіл не всадить. У нас немає чим їх лякати і чим на них так натиснути, щоб вони мусили дати задню. Без Трампа тут нічого не вийде. Тому сидимо рівно, тримаємо Курськ і чекаємо січня», зазначив співрозмовник із команди президента України. Втім, у силах Дональда Трампа сумнівається колишній міністр МЗС України Дмитро Кулеба. У інтерв'ю «Політико» він зауважив, що новообраному президенту США не вдасться стати посередником у угоді про мир між Україною та Росією. Він зазначив, що наразі Путін не піде на угоду. Кремлівського диктатора не цікавить дипломатія, заявив Кулеба. Далі цитую. Путін все ще вірить, що зможе знищити українську державність і розтрощити Україну як незалежну демократію. І вважає, що він за один крок від того, щоб виставити Захід слабким. Кінець цитати. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть ваші думки у коментарях. Також не забудьте оформити підписку на канал «Свій час» і вподобати цей ролик. Не перемикайтесь, адже далі більше новин.